В одному із сіл Мукачівської громади виявлено сказ у собаки. Випадок зараження свійської тварини лабораторно підтверджено в Ужгороді. З цього приводу працівники державної ветеринарної клініки провели позапланову вакцинацію від цієї хвороби свійських тварин всього населеного пункту. Сказ є смертельно небезпечною хворобою. Якщо не проводити вчасну профілактику або вакцинацію, якщо людям у випадку покусу закінчується летально. Основна профілактика від цієї хвороби – це вакцинація. Щепити своїх домашніх улюбленців необхідно один раз на рік. Державна програма, вакцинка виділяється безкоштовно, колиться, всім бажаючим. Ця вакцинка переноситься добре, ніяких випадків алергічної реакції, анафілактичного шоку не було, не попадалося. Звичайно, ми маємо з собою препарати, які від алергічної реакції, якщо при потребі, то можемо вколоти. Людина може заразитися сказом від інфікованої тварини через укус, подряпину чи навіть слюну. Передається із покусами, з контактом зі слиною, через царапини і так далі. Передається дуже швидко, клінічні прояви проявляються в залежності від того, як далеко від центральних мозкових стовбурів був покус або якась травма нанесена. Тобто, чим ближче до спинного або головного мозку, тим швидше будуть прояви. Які прояви? Це нетипова поведінка, поїдання, камінчиків, неїстівних якихось предметів, слинотеча, боязнь води. Тобто, тваринка буде стояти над водою, але вона буде панічно боятися її напитися, тому що там перез гортані і глотки, і просто тваринка боїться, що вдихне до воду. Ще однією характерною рисою цієї хвороби є світлобоязнь. Цей випадок, що зафіксований, просто тваринка заховалася в темне місце, тобто світлобоязність ще характерна для цієї хвороби. І хазяйка хотіла її витягнути і дістала покус, і загинула тваринка. Наразі хазяйка дістає вакцину протирабічну і консультується в рабіолога. Лікар рекомендує уважніше піклуватися про здоров'я своїх чотирилапих друзів, а в разі виявлення підозрілої поведінки – негайно звертатися до спеціалістів. Понад 80 випадків за минулий рік були акти покусу, пописані нашою службою. Половина з них – діти. Тобто це говорить про те, що батьки не проводять виховну роботу, не пояснюють, як потрібно поводитися з тваринами. Тобто діти, можливо, не зовсім правильно реагують на чужих тварин, не зовсім правильно поводяться зі своїми власними домашніми тваринками. Більшість власників собак та котів охоче вакцинують своїх улюбленців, розуміючи всю небезпеку і можливу вирогідність зараження недугою. Лише вакцинувати тому, що, по-перше, сталася біда в селі, що захворіла одна із собак, а по-третє, це є захист дітей, нас, тварин і всього іншого. У мене всі три тваринки постійно вакциновані, оброблені, як кажуть. Все як треба. Бо була вакцинована, у мене всі вакциновані. Тож бережіть себе та своїх чотирилапих друзів. Не забувайте вчасно робити їм всі необхідні щеплення. Адже вчасно проведена профілактика може запобігти небезпечним наслідкам та зберегти здоров'я чи навіть життя.